Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі СК1. В ефірі «Після мова». Мене звати Ірина Степаненко. Сьогодні я запрошую вас на зустріч із народним депутатом України, лідером новоствореної політичної партії «Основа», одним із найбагатших людей в Україні, Сергієм Тарутою. Добрий вечір. Добрий вечір. Коли кажуть Сергій Тарута, одразу додається синонім «олігарх». Я знаю, що ви ображаєтесь на це слово. Поясніть людям, чому. Ну, тому що кожен сьогодні підприємець або бізнесмен, який досягнув, сприймається, що тут же він олігарх. Да, мені вдалося зробити велику компанію, одну із самих великих, але я ніколи не був ні політиком, ніколи був ні чиновником. Я працював після закінчення інституту на металургійному підприємстві в Мартиновському цеху, а олігархи не працюють в Мартиновському цеху. А потім я доріс до директора по зовнішній діяльності, і мені вдалося зробити найкращий завод в Радянському Союзі. 16 років. Після цього я дуже багато робив відносно інтеграції з Європою, між Україною і Європейським, тоді Європейською комісією, Єврофер по вуглю і сталі. Після цього мене запросили до Донецька, як людину, яка дійсно зробила найкращий завод в зовнішній діяльності. Ми перші експортували свою продукцію в Європу, в Америку. Ще ніхто навіть там, з Радянського Союзу не експортував. Це був у нас найкраща, найінноваційна там, служба, яка це робила. І потім, коли була ідея, це була гола ідея, тоді мене запросили. Ніхто не вірив в неї. І, до речі, це робили майже всі області, і тільки Індустріальний Союз Донбаса став із малої компанії, де було 5 людей, потім стало найвеличезною в Україні, і в 2006 році по своєму і обороту, і по податкам ми були другі в Україні. І перші, хто купили підприємства в Угорщині, потім в Польщі, потім у всіх країнах. І туди точно олігархів не допускали. І тому головний успіх мій – це велика репутація, це відсутність до якихось там політичних чи корупційних, чи до кримінальних відношень. Мене фінансували западні банки, це в тому числі і Світовий банк через міжнародну фінансову корпорацію. І мені дуже приємно, що давали мені більше, ніж давали Україні. 7 мільярдів доларів, по-моєму. Загальна сума. У мене була кредитна лінія 3 мільярди 200, це було біля 2%, це були длинні гроші на 7 років, і це були проєктні гроші. І це давали тільки тим, хто має повну довіру, має репутацію і немає ніяких там скелетів шкафу, чи кримінальних, чи політичних. І мені дуже приємно, що із всіх великих компаній, як в Україні, так і в Росії, тільки мені, а й всі дали 700 мільйонів доларів таких кредитів, які дійсно допомогли мені і купити підприємства, як в Східній Європі, так і в Україні, які були майже банкроти всі, які нікого тоді не дуже хвилювали, за них не було боротьби, і вони досталися, і ніхто не вірив, що я зможу із них зробити найсучасніші підприємства. І Волчевські, і туди проінвестовано було біля 4 мільярдів доларів, і це був найкращий інноваційний завод не тільки в Україні, а і в Європі. І ми багато вигравали і конкурсів, і грантів відносно соціальної нашої відповідальності. У 2002 році ми були перші в світі. Є така організація, яка допомагає, USAID, це американська компанія, яка признала наш проєкт
найкращим в Алчевській, це вже соціальний проєкт, як трансформувати місце в світі. А EBRD в 2007 році признали теж кращим проєктом в світі відносно того, що ми зробили там, електростанцію, яка працювала на тих газах, які отруювали повітря навколишнє в місті. І ми могли зробити абсолютно чистий завод, де раніше він загрязняв, забруднював. І ми це зробили дуже швидко, ніхто в це не вірив. І тому у нас, на жаль, ніхто не відрізняє успішний підприємець, чи бізнесмен, чи крупний, чи олігарх. Олігарх – той, який з допомогою влади і з допомогою інших інструментів заробляє свій, навіть не заробляє, а підвищує свій капітал. А мій капітал був завжди це репутація, це стратегія, означає це мозги, і команда. І коли є такі складові, тоді мені довіряють. І довіряють банки, і дають гроші. Дякую вам за таку яскраву презентацію. Тож, шановні глядачі, у нас сьогодні в студії не олігарх, а успішний бізнесмен Сергій Тарута. Щиро рада, що ви знайшли можливість завітати в нашу студію. І у нас є можливість поговорити про те, що нам цікаво. Ну, багато глядачів будуть здивовані, що ж робить Сергій Тарута у Житомирі, в області. То з якою метою ви в нас? Тут дві мети. По-перше, сьогодні День захисту дітей, і ми проїхали в Бердичів, там дуже великий на вулиці Бердичів, дуже великий є дитячий центр, який опікується за дітьми без батьків, або ті, які бросили своїх дітей, і які мають обмежені можливості. Я в цей день, як правило, там, в Маріуполі їжджу в такі ж аналогічні дитячі центри, яким допомагаю. І, до речі, в Києві ми теж створили із Німеччиною, і з Польщею найсучасніший центр для дітей, у яких нема батьків. І тому це перше завдання. Друге завдання – поїхати поспілкуватися з представниками бізнесу в рамках торгово-промислової палати і презентувати дуже важливу книгу, це називається «Доктрина». Я думаю, що ми можемо трошки про неї проговорити. Mm-hmm. Ну і теж ми домовилися приїхати в музей Корольова. Космонавтики. Да, космонавтики. Це дуже таке місце, особливо, тому що їх... Да, я в дитинстві займався теж тим, що робив ці космічні літаки. І я чуть не попав в отряд космонавтів, у мене теж було таке, тому що там був вибір між тим, щоб поступити. І я вже там почав поступати і здав екзамени. Це найсучасніший інститут, який готує космонавтів. Інститут Можайського, і в мене була спеціальність балістика космічних кораблів. І тому у мене був вибір, чи піти далі, і можливість попасти в отряд космонавтів, чи залишитися в Маріуполі і допомагати своїм батькам. Сьогодні ви зробили свій вибір? Я вибір, тому що батьки потребували, і в нас великий огород, і ми з цього огороду жили, тому треба було і для того, щоб щось заробити, треба було дуже багато працювати в огороді, допомагати, як заробити стартовий капітал. Тобто ви не білоручка? Ні, я 7 років працюю на городі і знаю, ну вже як до 45 років це там було велике завдання у нас, ну великий город, було 3 урожаю ми знімали, це в пригороді Маріуполя, це місто, не дуже великий пригород, але він кормив всю Донецьку область. Сьогодні ви згадували, що були в музеї космонавтики, там було багато дітей. Звичайно, їм було приємно побачити успішного бізнесмена Сергія Таруту вживу. Більше того, ви грали з ним в футбол. І оголосили конкурс «Космічна подорож 2017». Ви називаєте її ширше. Що за конкурс, що пообіцяли дітям? Була така ідея, коли ми їхали сюди, залучити такий проєкт, зробити проєкт, щоб дітки бачили не тільки те, що робиться в Україні, а і в світі. Ми знаємо, що найсучасніший центр підготовки космонавтів і космонавтики –
це в Х'юстоні в нас. Я там був і був двічі, і бачив, як це робиться. І хотілося б, щоб і діти, які переможуть в цьому конкурсі, поїхали з своїм батьком, чи з татою, чи з мамою, і подивилися на це, і щоб це стало для них дуже великою ціллю. Де подивитись умови конкурсу? Можливо, нас почують, побачать, захочуть долучитись? Це ми коли їхали сюди, ми ж так, це був експром. Це була імпровізація. Да. Ну, ми там допомагаємо, ми працюємо і з Каденюком допомагаємо, і з Петровим, який якраз Сузір'я і очолює. Це він дуже багато робить для того, щоб Олег Петров, це він свій час і очолював космічне агентство, і він казав, що ну, треба долучатися, допомагати. І тому, коли ми їхали, думаю, а як же ж спровокувати дітей? Це дуже важливо, тому що конкурси дають можливість змагання, дають можливості кожному поставити завдання і більше-більше працювати над собою, поширювати знання. І потім це змагання, яке вибере кращого. І тому це такий був експромт. І ми, я думаю, що на протязі тижня чи двох зробимо умови конкурсу. Це будуть якраз конкурс навколо там, роботи космосу. І яка робота буде краще? Це науково-дослідницька буде робота. І хто переможе, той поїде в Х'юстон, в НАСА і подивиться на цю фабрику, яка готує космонавтів і готує не тільки космонавтів, а і велику наукову. І там же цей головний американський центр управління польотів. Я був там, дивився і хочу сказати, це вражає. Ну, з космосу повертаємось на річну землю до проблемної України. Ви приїхали з великою книгою, з серйозним науковим матеріалом, з доктриною збалансованого економічного розвитку 2030, до 2013 року аж. Тобто у нас більше 10 років в запасі, і все там прописано, а що ж буде. Скажіть мені, будь ласка, над роботою працювало 5 вузів, 5 найкращих університетів, найкращі розуми нашої українські доклали своїх зусиль, аби з'явилася ця робота. Чому вона для вас така важлива, і ви витрачаєте свій дорогоцінний бізнесовий час на презентацію її в регіонах? Чому для вас вже не бізнесовий, коли я став вже політик більше? Ні, вже тільки політик, тільки? Тому що ти можеш займатися тільки і політикою, і бізнесом. Як може людина, яка все життя займалася успішно бізнесом, в один день перетворитися на політика, не будучи бізнесменом? У нас найбільша біда у державі, що бізнес зрісся із владою, кажуть усі експерти у світі, в тому числі. Поясніть цей момент. Дивіться, я ж не один був такий, коли сталася дуже велика проблема. Ми пам'ятаємо, що не пам'ятаємо, і там ми, я думаю, що і вдячні цим волонтерам, і їх дуже було багато в різних, скажімо так, направленнях, які допомагали захищати нашу країну. І це теж було як волонтерство у мене, піти від того, що там я в свій час, мене дуже знали багато за кордоном, і в Україні майже ніхто не знав, тому що я ніколи не був публічний і не хотів бути публічним, займався своєю справою і хотів, щоб робити Україну успішною і в якраз в такому бізнесовому плані. Але потім вже був вибір. Треба захищати країну, і я дав тоді згоду, що буду все робити для того, щоб країну захистити, а зараз все для того, щоб її зробити успішною і багатою. А зараз відносно доктрини. Що це за доктрина? Що це таке? Щоб люди ж не розуміють, тому що вони знають програми, вони знають якісь закони, а вони не знають, це перше в Україні доктрина, це наукова, розроблена довгострокова програма, довгострокова концепція розвитку країни. І дуже важливо, щоб ми розуміли, яку ми хочемо бачити країну. Це як коли ми будуємо дом, це ж ми теж розуміємо. Ми його робимо 3x3, чи ми його робимо 10x10. І відносно цього тоді фундамент – це інше. І ми ще розуміємо, що світ сьогодні знаходиться в дуже великій конкуренції. І завдання, яке я взяв, це постійний діалог. Діалог серед бізнесу. І я тоді збирав і дуже багато там представників бізнесу і казав, давайте все ж таки ми змінимо правила, які на
жаль, до сьогоднішнього дня є. Давайте ми змінимо рівні умови для всього бізнесу. Ми зробимо всі інститути держави не залежні від політичного тиску, чи олігархічного, чи комерційного. Давайте ми зробимо умови, де була велика довіра до нашої країни, довіра інвесторів, щоб вони хотіли прийти. І тоді частина сказали, да, окей, ми готові. Ми тоді зробили таку неформальну організацію «Українська бізнес-ініціатива» і поставили для себе два завдання, над якими ми працюємо. Перше завдання – це вести діалог з суспільством відносно нового суспільного договору. І второе завдання – це розробка доктрини, якої, на жаль, не було до цього. І спочатку об'єднали якраз дуже впливовий великий бізнес і розробили проєкт доктрини. З цим проєктом доктрини я виступав в Бундестагі в Німеччині, в парламенті, а ми в парламенті Британії, в Сенаті Франції. Це зробили такий драфт, вони дали свої зауваження і сказали, окей, можливо, для України ми готові долучитися і зробити план Маршалла, відносно якого можливо буде виділити для України 120-130 мільярдів доларів. Але треба, щоб змінити оце, оце, оце. Ми це врахували і зрозуміли, що це буде незбалансовано, якщо ми це не будемо проговорювати і з науковою спільнотою, з ведучими економістами України. І тоді ми зібрали університети, 5 університетів, плюс Академію наук, і сказали, допоможіть нам доробити цю доктрину, тому що ви знаєте, ви спілкуєтесь, ви знаєте всі програми, які є в світі і відносно Європейського Союзу, відносно ООН, відносно Китаю, Америки, Південної Кореї і багато-багато. І давайте ми зробимо цю доктрину, щоб вона була чоловікоцентрична, щоб в основі була людина. І якраз дуже важливо, що це на зворотній стороні якраз тут така якраз таблиця, де ми показуємо цю структуру цієї моделі, де в основі є людина і її головні цінності – і безпеки, і свободи, і рівності, і здоров'я, і науки, і освіти, і культури, і добробуту, і дуже багато тих цінностей. І тут завдання, що ми хочемо зробити, яку ми хочемо зробити нашу країну до 30-го року. І це дуже великий виклик, це, хочу сказати, завдання, яке ми намагаємося згуртувати, об'єднати і громадянське суспільство, і бізнес-спільноту, і це частина нашої розмови буде, в тому числі сьогодні, зробити країну, яка б була одна із найкращих в світі. Сьогодні у нас як лідер партії «Основа», чим вона відрізняється від усіх інших. Все, що ви говорили, звучить ідеалістично, і ми десь це від когось уже колись чули. Кожен політик, який приходить, нам обіцяє, що будуть рівні умови. Чомусь не стається. Чим відрізняється ваша політична сила? По-перше, у нас ніколи не було збалансованої розробленої доктрини, довгострокової концепції. Вона була розроблена чи якимось інститутом, і до неї не було довіри. У нас доктрини не було, і в нас програм довгострокових теж нема, і стратегії нема. А тепер відносно політичної партії, це воно окремо. Коли ми почали розробляти, не було ніякої політичної сили, нічого не було. Тобто була ідея. Це надполітична доктрина. Це була ідея, давайте все ж таки вести діалог серед бізнес-спільноти і потім серед громадської спільноти і серед політиків. І казати, давайте приєднуватися навколо реалізації амбітних цілей. Коли, ви знаєте, казали, багато хто казав, ну у нас, да, багато хто кажуть, багато хочуть хто подобатися, але я в своєму житті спілкувався і гуртувався тільки навколо тих, які і кажуть, і роблять. І мене теж називали романтиком. Ніхто не вірив, що я можу зробити це в своїй галузі. І ніхто не вірив, коли маленька компанія, та ще не дуже відома була компанія, в Україні була відома, а коли я приймав участь в конкурсі, це був відкритий конкурс, який робила відома компанія американська «Умови». І там приймали участь всі
ведучі компанії, от дивитися топ-10 компаній світу і якась маленька українська компанія. Скажуть, ви куди, чого? Ви не переможете. А ми перемогли, я переміг і в Угорщині, і в це ніхто не вірив. І потім в Польщі перемогли, це не вірив. І сьогодні я разом з моїм італійським партнером, ми зробили номер один компанію у світі. І коли я пішов із бізнесу, вони це вже продали, це вже історія, але сьогодні ця компанія, яка працює, номер один у світі. І тому треба, щоб ми все ж таки перезагрузили систему. І коли я кажу довіру, то довіра – це вона є тільки коли людина каже і виконує. І це не тільки стосується політиків, це стосується кожного в житті, це стосується кожного керівника, і це стосується кожного політика. Ти повинен болтати язиком і не подобатися популізмом, а все ж таки показати, що ти знаєш, як це робити, у тебе є досвід, ти це робив, і у тебе є команда це робити. І тоді з'являється довіра. Да, ми живемо зараз в час абсолютної втрати довіри до будь-кого. Але ж треба ж змінювати систему і змінюватися, в тому числі, і кожному в Україні. Тому що без довіри, без в цілому політики не буває там успішної країни. І нам треба, щоб і повернути довіру до політиків. Але це вже будуть нові політики і нові політичні сили. Пасибі, наш ефірний час, на превеликий жаль, вичерпано. У мене відчуття, що в нас лише відбувся вступ до великої розмови. Не можу не уточнити один нюанс. Сьогодні Сергій Тарута на Житомирщині, паралельно Юлія Тимошенко зі своєю командою також. Це випадковість? Вас давно сватають це, політичні сили? Це випадковість? Ні. У мене була можливість, і мене запрошували там бути і замісником Юлії Володимирівни, тому що в свій час, коли я очолював велику компанію, у нас були такі різні дебати, але я бачив, що вона дійсно працювала і тоді намагалася, коли був кризис, дуже швидко відреагувати і допомогти. Це абсолютна випадковість, тому що я це запланував іще півтора місяця назад і точно не там керував і не спілкувався з Юлією Володимировною. А це що означає? Що до Житомирщини велика увага. І це... Чи скоро вибори? Вибори, я думаю, що будуть восени, скоріш за все. Ну, коли ми бачимо, що довіри нема до інституту президентства, майже сьогодні тільки 6%, до парламенту тільки 3%, до уряду теж 3%, а то і менше. Це означає, що всі сьогодні інститути влади, які там працюють і керують цією країною, не мають довіри. Тобто всі рішення нелегітимні. І це ж дуже жахливо, що не тільки нема довіри серед там внутрі країни, але нема і зовнішньої довіри. І сьогодні нашу країну, я тільки повернувся зараз із Відня, де була конференція, і мене запросили якраз зробити доклад по Україні і відносно економічної ситуації, і відносно реформ, і відносно Донбасу. І вони кажуть, а ми не розуміємо, з ким працювати, тому що все, що ми допомагаємо, все розкрадається. Війна триває, і ще є загроза. Роза внутрішня, про яку ви говорили, досить у нас немає часу, але не можу також не запитати. Може зародитися критична маса людей, яка призведе до найгіршого сценарію, який може реалізуватися вже восени, цитата 2015 року. Ви говорили про внутрішню загрозу. Це людей демобілізованих, да? Агресивних. Зараз який рівень загрози третього Майдану? Зараз він дуже великий. Але у нас є зараз два шляхи. Чи еволюційний, чи революційний. Революційний, це ми розуміємо, 1917 рік. І це буде жах для нашої країни і загроза для того, щоб вона залишалася соборною. А вам не страшно? І є еволюційний. Еволюційний – це те, що треба зробити. І влада не повинна боятися. Люба влада, коли втрачає довіру, вона намагається перезагрузити. Я думаю, що і для сьогоднішньої влади було б на кращий сценарій перезагрузити її. Тому що чим вони так більше тримаються, оце буде ж ситуація з Януковичем. І мені не хотілося, щоб так було. А вам, як людині розумній, яка здатна оцінити ситуацію, вам зараз не страшно?
Як почуваєтесь ви в державі Україна? Ну, дивіться, мені страшно, тому що люди бідніють, це мені дуже страшно. А за свої втрачені гроші і статки не переживаєте? Ну, як? Дивіться, для мене ніколи не були там головні цінності, це матеріальні. Для мене завжди були духовні, тому я робив музеї, велика соціальна програма. Всі, хто мене знають, вони знали і бачили, що я дуже просто живу, мої батьки просто живуть, і я завжди просто жив. Я ніколи там не мав можливості оцим, а я ж все те, що пишуть, це капіталізація компаній, які були тоді в рамках ЄСД. Це не особисті мої якісь рахунки, сотні мільйонів доларів, як думають інші. Ні, я скромно жив, на життя мені хватає. Але зараз у кожного із нас, і в тому успішного, яких запрошують, і в тому числі мене запрошують, працювати в інших країнах світу, є вибір. І це ти ставиш його для себе. Що ти робиш? Чи якщо ти не займаєшся активно політикою, то в тебе тільки одне тоді рішення – виїхати. Ти можеш виїхати. У тебе є можливість там гарно працювати, гарно заробляти, бути успішним і не бачити у цього хаосу, який у нас. Далі інше запитання. А якщо не ти, то хто? І ти дивишся, якщо нема того, хто реально може об'єднувати і впливати на те, що все-таки ми еволюційно змінили країну і об'єднувалися не навколо прізвища, не навколо політичних проєктів, які все більше і більше робляться. І мені дуже зараз вчора так різало вуха, коли Саакашвілі казав, давайте будемо об'єднуватися, і тут же реєструють там блок чи партію Саакашвілі. Це неправильно. Треба ідеологічні робити партії, а не політичні проєкти. І тому це як нам зробити, об'єднати навколо ідеї, навколо цілі, де і країна буде успішна, і багата. Тут якраз є відповідь, як нам зробити 50% в країні середнього класу. Без середнього класу не буває демократії, тільки буває автократія. І я не хочу жити в країні, де автократична. І тому, якщо ти хочеш щось змінити, то ти повинен цим займатися. І для тебе другий шлях, який вибирають сьогодні, на жаль, вже мільйони, виїхати в іншу країну. Спасибі, про це поговоримо в іншому форматі. Дякую вам за щирість, за відкритість, за те, що прийшли. У нас у студії сьогодні був романтик, який ледь не став космонавтом. Людина, яка очолює нову політичну силу під назвою «Основа» і діючий народний депутат України Сергій Тарута. Дякую, що ви також були із нами. До наступної зустрічі на СК. Дякую, до побачення.